Всіх вітаю! Сьогодні на огляді в нас гібридний інвертор Datobus на 6,2 кВт 48 вольт номінальної напруги. Є порти для комунікації з BMS, RS-232 для підключення Wi-Fi адаптера, здається, його не було в комплекті. Контакти релейки, напевно, можна запрограмувати на потрібні функції. Можливість паралельної роботи, якщо встановити додаткову комунікаційну плату. І також може працювати як трьохфазний інвертор. Якщо буде 3 інвертори, встановлюємо цю плату і можемо налаштувати, що кожен інвертор буде працювати на незалежну фазу. Плюс-мінус для підключення батареї і для підключення сонячного входу. Кнопка розміщується знизу. І чим цікаво, що цей інвертор зроблений, скоріш за все, не на заводі NextPower, де виробляють PWM, Renern та інші інвертори. Це якийсь інший завод. Точно не знаю, хто володіє інформацією, відпишіться в коментарях. Дата виготовлення інвертора – 7 місяць. На коробці було вказано 28 число 2024 рік. Багато людей мене запитували, що влітку 2024 року було випущено начебто дуже багато інверторів із браком. Але наскільки мені відомо, просто було випущено дуже велика кількість інверторів і відповідно відсоток браку також збільшився. По моделям 8,2, 10,2 кВт з заводу NextPower там дійсно є певні схемотехнічні проблеми і можливо буде окреме ще відео по тій моделі інвертора. Модель інвертора DT4862. Номінальна потужність 6200 вольт ампер або 6200 Вт. Діапазон робочих температур від мінус 10 до 50 градусів по Цельсію, але все-таки я раджу встановлювати в опалювальному приміщенні, або хоча б, щоб температура була не нижче 5 градусів, щоб не утворювався конденсат. Клас захисту IP21. Напруга по лінії акумулятора 48 вольт номінальна і струм 143,5 ампер може бути. Вихід змінного струму 230 вольт, 50-60 Гц, 27 ампер, одна фаза. І можна налаштовувати, здається, 220 або 240 вольт також. Заряд від мережі вказано 54 вольти, але там можна налаштувати через меню. І, напевно, 100 ампер – це максимальний струм заряду від мережі. Підтримує сонячні панелі 6200 Вт. І максимальний зарядний струм 120 ампер – це, напевно, і мережа, і сонце. Діапазон роботи MPPT-контролера від 60 до 500 вольт і рекомендується від 300 до 400 вольт буде оптимальний режим роботи. Максимальна напруга по сонячному входу 500 вольт. Щоб забезпечити потужність 6200 Вт при напрузі 300 вольт по сонячному входу, струм має бути десь 21 ампер. Тому, скоріш за все, обмеження по струму тут десь 23 ампери, мені здається, можливо 22 ампера. Виробник не вказав максимальний струм по сонячному входу. Ось в інструкції вказано, як встановлювати плату для паралельної роботи інверторів або для роботи у трьохфазній системі. І тоді можемо нарощувати кількість інверторів в паралельному режимі і в режимі трьохфазної мережі. Але ця плата є опцією для паралельної роботи. Її немає в комплекті, можна докупити окремо. Вага інвертора без коробки 10,1 кг. Розібрав інвертор, на верхній кришці розміщується дисплей і кнопки. Ось так виглядає. Явно видно, що це не завод NextPower, це якийсь інший завод, можливо Voltronic, по-іншому зібраний, багато різних фільтрів. Немає нічого, що нагадує про завод NextPower, бо зазвичай NextPower ставлять вентилятори власні, конденсатори можуть бути. Тут щось інше. Вхідні клемники для мережі і для виходу, гарної якості, на сонячний вхід такі само. Від вхідних клем ідуть провода 4 мм квадратні. По входу є фільтр на ферритовому кільці, замотаний у термоусадку, і по виходу так само. Це добре. На останніх ревізіях інверторів бачу, взагалі NextPower спрощували. Жодних фільтрів, навіть оці інколи не встановлюють синфазні дроселі. Тут є синфазний дросель і по виходу інвертора, і по входу також є синфазний дросель з конденсаторами. Це добре. Вхідна мережа захищена таким запобіжником автоматом. Номінал його 40 ампер. Ось 40 ампер вказано. Тут розміщується дросель синусу, такий масивний, для 6 кВт цілком достатньо. У верхній частині розміщується MPPT-контролер із схемою софт-старту, запуску високовольтної шини. По входу по сонячному так само є ферритове кільце в термоусадці, синфазний дросель з конденсатором. Все добре. PV-буст-індуктор такий масивний. Радіатор MPPT, в принципі, для 6,2 кВт, напевно, достатньо. Щось схоже у PWM на 6,2 стоїть. І радіатори загалом схожі до PWM на 6,2, до Anern на 6,2 кВт. Вистачає по охолодженню, немає питань. По високовольтній стороні у нас встановлені транзистори 70N65F. Це відповідно 70 А, 650 вольт. Це добре з запасом для 6,2 кВт інвертора. Це добре. Діод на 30 А встановлений, напевно, 600 вольт.
І якщо порівнювати з інвертором ПВМР на 6,2 кВт, там встановлюють транзистори на 60 А. І з того, що помітив, радіатори всі встановлені на... Ось там внизу радіатор ізольований від плати на текстоліті. І по низьковольтній частині також текстоліт, що добре. У заводу Nextpower вони ізолюють на картон, і інколи він може пробивати, тому загалом це добре використання текстоліту. І тут можна помітити масивні такі площадки. Із трансформатора виходять масивні такі силові доріжки, ось їх видно, переріз великий для посилення площі перерізу. На MPPT контролері встановлені транзистори 70 А, 650 вольт, 2 штуки в паралель, і там далі діод ще R30U06 SK2, напевно 30 А, 600 вольт. Низьковольтні транзистори ось такі встановлені. Зараз виведу на екран даташит на них. 16 штук по 4 в паралель. Силовий трансформатор 1, але здвоєний по висоті із двох осерть. Такий масивний, маркування на ньому. Для 6,2 кВт цілком достатньо. Намотаний таким проводом цікавим, начебто багатожильний, напевно, в окремій ізоляції. Ось там на платі бачу NTC2, напевно, якийсь температурний датчик, щоб контролювати температуру трансформатора, можливо, цього дроселя, але, можливо, і під самим трансформатором ще є окремі датчики. Є запобіжник по лінії акумулятора, номінал його 150 А вказаний. І взагалі лінія від акумулятора розведена нарощуванням таких доріжок силових контактів, що цілком, мені здається, достатньо по перерізу. Тут болти для підключення акумулятора М8, також встановлені на текстолітовий ізолятор і прикручені до основи. Комунікаційна плата для RS-232 і 485. Ось так виконана, релюшка є. І, напевно, можна налаштувати на потрібні функції. Точне призначення ще не знаю, почитаю. Вентилятори встановлені 12 вольт, 2 штуки по 0,55 А. Продуває, як і в більшості гібридних китайських інверторів, зверху захвачує повітря і вниз продуває. По бокам фільтрів для захвату повітря немає. Можна сюди додати якісь по бокам фільтри або перевернути вентилятор, якщо зверху зробити додаткові отвори для виходу повітря наверх. На кожному радіаторі встановлений свій температурний датчик для контролю температури. По лінії акумулятора встановлені конденсатори на 63 вольта, 6800 мікрофарад. Ось фірма, я таку фірму не чув, 3 штуки в паралель. А по високовольтній стороні встановлені 2 конденсатори 500 вольт, 470 мікрофарад в паралель. Це, напевно, датчики струму в таких пластикових корпусах. Начебто 20 А вказано, один і другий. Для вимірювання струму по лінії MPPT, а це просто в схемі. По лінії акумулятора немає вимірювання струму, як і в більшості гібридних інверторів. Вимірюється лише от в цій точці і по MPPT, а далі розраховується струм з акумулятора. Це реле для софт-старту, для запуску високовольтної шини. І тут у нас подається 220, окремий блок живлення, щоб інвертор міг працювати без акумулятора. Багато конденсаторів встановлені твердотільні, якби танталові вони називаються начебто, але є і звичайні конденсатори в переміжку. Встановлений DSP-процесор F-Chip AVP32F335. Ось так загалом виглядає плата з процесором і маркування на ній. Показано, що це і для інвертора, який вміє працювати в паралель. Корпус виконаний із товстого металу, більше 1 мм, десь 1,1 мм. Не прогинається. Знаєте, як був закритий кришкою, то взагалі така відчувається масивність. Навіть болти, які закривають кришку, вони прикручуються не просто в корпус, а такі бобишки зафіксовані, щоб різьба не зривалась. Загалом в цьому інверторі використовується така класична схема. Вона вже добре відома, добре вивчена. Інвертори піддаються ремонту, навіть якщо виходять з ладу. По входу, по вхідній мережі фільтр бачимо, 2 релюшки, які розмикають фазу і 0 окремо. Ось ця релюшка, здається, 0 розмикає, а ось ця фазу. А ця подає на вихід на навантаження, розмикає, якщо у нас перевантаження по виходу, то ця релюшка слугує для захисту від перевищення по потужності. І відповідно, враховуючи, що в нас 3 реле, 0 у нас не спільний. Він буде розмикатися оцим реле. І якщо нам треба спільний 0, то в теорії можемо замкнути вхідний-вихідний 0, але по можливості, якщо у вас є можливість, то краще не замикати. Якщо ми замикаємо вхідний і вихідний 0, то у нас виходить на синфазному дроселі, у нас тут проходить струм по фазі, а 0 ця обмотка виходить замкнуто. Це також не дуже добре і
синфазний дрозель тоді може почати видавати посторонні звуки. Загалом по якості збірки зауважень немає. Все добре пропаяно, прокручено. На задню сторону ще ви подивитися, але поки не хочу знімати плату, вона тут добре закріплена, ув'язана. Наявність різноманітних фільтрів, по живленню, по сонячному входу. Вентилятори мають 4 проводи, тому, скоріш за все, є регулювання обертами по одному проводу. Контролюється наявність обертів, а по іншому регулювання відбувається. Ось, до речі, маркування силових реле. Вони на 40 А, я так розумію, якщо використовуються нормально розімкнуті контакти, і на 30 А, якщо нормально замкнуті, 250 вольт. 3 такі реле встановлені. Одне, друге і третє. Збоку є пам'ятка, що батарею не можна відключати, коли інвертор працює. Від мережі особливо. Навіть якщо у вас БМС відключає по перезаряду, то вона відключає батарею лише на заряд. На розряд батарея залишається бути присутня. І по можливості все-таки налаштовуйте інвертор так, щоб батарея не зникала навіть на заряд. Тому що під час заряду різко зникає струм, якщо йде якась комірка в перезаряд. І це не добре для інвертора в будь-якому разі. Підключив інвертор до акумулятора і до мережі, встановив температурні датчики по радіаторам, на низьковольтному радіаторі встановив, це перший датчик, другий датчик на високовольтному радіаторі, третій на трансформаторі, ось він знаходиться, і четвертий на дроселі. Тут його закріпив на стяжці. Датчики встановлював в нижній частині радіаторів, бо у нас продування йде зверху вниз, і відповідно в нижній частині може бути найбільша температура. Провода по підключенню тут по 25 квадратних міліметрів до акумулятора, мережа і вихід з інвертора по 6 мм квадратних. Заземлення підключено, вхід і вихід заземлення спільні, вони на одну точку приходять. В якості BMS поки що використовую 100-баланс BMS, можливо підключу G-Kong пізніше, але поки що 100-баланс буде. Значить, вхідна мережа подається на ваттметр, на автомат, на запобіжники ще додатково встановлені, і йде кабель до інвертора. А вихід з інвертора приходить на лічильник на ваттметр, на автомати і по групам на розетки розходиться. Акумулятор такий, 16 комірок і від 280 Ах. Автомат лише по плюсу підключений, мінус іде напряму на BMS. Тут в мене G-Kong встановлено, але підключав 100-баланс BMS і буду на ній тестувати. Перше включення інвертора раджу робити через якусь схему Precharge, коли ми через резистор подаємо на інвертор. І в нас, наприклад, я тут подаю, в мене засвічується світлодіод і потім згасає через пару секунд. Значить, що в інверторі точно немає короткого замикання по входу. Можна замінити просто через лампочку розжарювання подати послідовно. Вона має також засвітитися і згаснути. Це означає, що по входу інвертора немає короткого замикання і можна тоді на постійно вмикати автомат чи просто під'єднувати клеми, якщо ви клемами підключаєте. Відключив автомат, показую, наприклад, в робочому варіанті. Світлодіод погас, значить точно в мене вже струм не протікає в напрямку інвертора і я можу вже включати автомат, подавати без обмеження струму. У мене запобіжник тут встановлений на 150 А, додатково я його просто не відключав і в самому інверторі також на 150 А встановлений. А автомат на 250 А, просто я на ньому тестував раніше. Закриваю кришку інвертор, буду тестувати. Не вимірюю температуру по МППТ поки що. При роботі від акумулятора, від мережі, тут температура не буде сильно підніматися. А коли вже буду тестувати МППТ, то встановлю температурний датчик, можливо, на цей радіатор, а можливо і на PV-Boost індуктор також встановлю. Кожух, звісно, я повернув на місце. Дросель синусу також охолоджується, тут є прорізь в кожусі, і повітря буде захвачуватися, продуватися через радіатори, тому також має охолоджуватися. Запускаю інвертор кнопкою. Чутно ледь помітні оберти вентиляторів. Не сильно великий шум від них. 0,4 А споживання струму. Є на виході 230 вольт. Споживання по БМС 1,2 А. Зараз по кліщах перевірю. 1,1 А струм холостого ходу. По БМС зараз відображається 1 А, напруга 53 вольти. Виходить десь 58 Вт до 60 Вт споживання на холостому ходу. В інструкції, до речі, не бачу значення споживання на холостому ходу. Для жодної моделі інверторів не вказала. Але загалом для 6,2 кВт 60 Вт це таке стандартне значення, але треба враховувати, що тут транзистори на 75 А, тому може бути трошки більше споживання на холостому ходу.
Інвертор працює вже десь хвилин 20-25, споживання впало до 1 А, по БМС також 1 А, і температури ось такі. Трансформатор найбільшу має температуру 41 градусів, і дросель гріється. Вентилятори ще не запускалися жодного разу, лише при включенні. Температура в приміщенні приблизно 20 градусів зараз. Вимірюю напругу мультиметром 53,05, на інверторі 53,1 і по БМС 53,1. В принципі, нормально, похибка невелика. Пройшло 50 хвилин і вентилятори запустилися. Температура на трансформаторі була найбільша, десь 62 градуси. Зараз опускається. На дроселі також температура опускається. І оберти вентиляторів 1750 обертів лівий і правий так само. Загалом в плані шуму ледь помітні оберти. Струм по БМС разом з вентиляторами також відображається 1 А. Рівно 3 хвилини попрацювали вентилятори і відключились температури. Ось такі 52 градуси, найбільший трансформатор і дросель 40 градусів. Скоріше за все, вентилятори запускаються по високовольтному радіатору, туди 36 градусів, напевно, до 40, можливо, доходить і тоді включаються. На самому інверторі, якщо листати по меню, немає відображення температури по датчикам, лише потужність, струм, по черзі напруга, частота. По параметрам я покажу. Ну, загалом таке меню простеньке, але, в принципі, основні параметри є. І, до речі, версія прошивки O1 10.11. Звуковий індикатор я відключив, тому при натисканні кнопок немає звуку. Бачимо, такий динамік перекреслений. Забув, що в мене до виходу інвертора підключений ще ваттметр, він споживає там, 2, 3, 4 Вт може. Тому також впливає на холостий хід інвертора. І коли інвертор вже прогрівся, то кожні 15 хвилин вмикаються вентилятори на 3 хвилини. Бо перше включення на 50 хвилин, поки прогріваються радіатори, трансформатори, дроселі, а далі кожні 15 хвилин. Але оберти ледь помітні, тому шум мінімальний. Добре, що є регулювання обертів. Підключив осцилограф і ваттметр, щоб тестувати під навантаженням, але давайте перейдемо спочатку по параметрам, основні моменти. Параметри загалом схожі до більшості китайських гібридних інверторів, але є деякі відмінності, і я на них зосереджу увагу. По режимам підмішування і використання сонячної енергії доступні лише 3 варіанти: мережа сонце-батарея, сонце-мережа-батарея і сонце-батарея-мережа. Струм заряду сонця і мережа, режим APL-UPS – це швидкість переключення і чутливість до вхідної напруги можемо вибрати. Тип акумулятора у нас лише 3 варіанти, але коли ми вибираємо комунікацію з БМС, то доступний варіант літієвого акумулятора. Ще хочу звернути увагу на еко-режим. За замовчуванням він відключений, але якщо у вас інвертор хаотично відключає вихід, то може бути включений еко-режим. Коли навантаження менше, скажімо, ніж 100 Вт, 30, 20, то і у вас еко-режим включений, то інвертор може не детектувати цю потужність і відключати вихід. Це економить електроенергію, енергію акумулятора, але для невеликого навантаження це може бути проблемою. Тому, якщо інвертор хаотично відключає вихід, перевірте, чи еко-режим у вас часом не включений. Частота вихідної напруги, струм заряду від мережі, напруги переходу по різним пріоритетам роботи, з якого джерела енергії буде відбуватися заряд акумулятора. По напругам заряду, які я виставив, основний, буферний і відключення, я покажу зараз, які я виставив. Еквалізація в більшості нам не потрібна, лише для свинцевих акумуляторів і інколи, якщо ми там хочемо якось хитро налаштувати інвертор. Тепер по цікавим параметрам. Комунікація з БМС, 37 параметр, можемо включити-відключити. Коли комунікація буде успішною, інвертор буде бачити рівень заряду у відсотках, і відповідно ми можемо налаштувати не лише по напрузі акумулятора відключення інвертора, а у відсотках задати нижню межу. При 10%, наприклад, інвертор буде відключатися і тим самим зберігати акумулятор, подовжувати йому життя. І по пріоритетам використання сонця мережі акумулятора ми можемо також у відсотках задати потрібні нам межі. В 42-му параметрі вибирається потрібний протокол для комунікації, підтримується лише RS485 і доступно у нас 4 варіанти – 0, 1, 2 і 3. Я перевірив попередню комунікацію із БМС, підготовив шнур і покажу детальніше. Немає розписаних протоколів, якій цифрі відповідає який протокол. Але мене вдалося підключити лише на цифрі 0 і 3. Reset PV Energy Storage, напевно, є якийсь лічильник, який рахує кількість виробленої електроенергії сонячними панелями.
Ці параметри відповідають за додатковий вихід, який буде відключатися, коли інвертор сильно розрядився. Але так як у нас тут немає додаткового виходу, тому ці параметри взагалі недоступні на саме цьому інверторі. Показана розпіновка оцього роз'єму для комунікації із БМС. Перший і другий пін лише використовується. Перший – це 485 канал Б і другий – 485 канал А. Інші піни не використовуються. І на окремій сторінці вказаний 4-й пункт налаштувань. Це для паралельної роботи інверторів для збільшення потужності або в якості роботи трьохфазного інвертора, трьохфазної мережі, якщо ми додатково встановлюємо плату для паралельної роботи. По налаштуванням напруг заряду, 26-й параметр – це напруга основного заряду. Я виставив 56 вольт по 3,5 вольти на комірку для 16 комірок літій залізофосфата. А діапазон налаштувань 48-61 вольт навіть заявлено. Не знаю, чи фактично інвертор буде видавати таку напругу. Можливо, я спробую підвищити, чи 58, можливо, 59 вольт, трошки підвищу. І подивимося, чи буде заряджати до тої напруги, бо на деяких інверторах є проблема, що не заряджає до заданої максимальної напруги. Буферний режим виставив 54,4 вольти, це по 3,4 вольти на комірку. Діапазон такий самий, як і для основного заряду. І напруга відключення виставив 45 вольт, дав 81 вольт на комірку, діапазон налаштувань від 42 до 50 вольт. Зараз покажу комунікацію з інвертором. У мене було в комплекті до БМС-ки ось такий шнур, підписаний RS485 CAN. Він підключається у БМС, на виході має RG45 роз'єм, але його напряму не вдалося підключити, бо розпіновка, перший і другий пін треба поміняти місцями. Тому в мене був ще в комплекті такий шнурок, просто із проводами на виході, дві лінії. Просто вказано канал АБ, 485 інтерфейсу я підключив до біло-оранжевого. Фізичне підключення виглядає так, CAN 485, інтерфейс підключений до шнура і до інвертора. В інструкції показана розпіновка цього роз'єму. Але хоч підключення виконано фізично, але інвертор не буде бачити БМС, поки ми не налаштуємо. Значить, без комунікації з БМС у нас акумулятор відображається, бачимо напругу акумулятора, струм з акумулятора, рівень заряду акумулятора у відсотках ми не бачимо, лише напруга. Підключився по Bluetooth до BMS, заходжу в параметри і потрібно вибрати потрібний протокол для комунікації. RS485 в мене вибраний. І я спробував різні протоколи, Pylon, Grovat, Sofar, і в мене вийшло підключитися лише на протоколу Grovat. Запитує пароль, якщо у вас не налаштовано, що 1, 2, 3, 4, 5, 6, це для 100 Balance BMS, саме Daily 100 Balance. Все, BMS налаштовано, протокол Grovat, RS485. Протокол на самому інверторі, я пробував різні варіанти, і в мене вийшло підключитися лише на 0 і на 3, і BMS налаштований Grovat саме. Інші не працюють. Не знаю, що вони означають, тому начебто параметри всі ідентичні, що на 0, що на 3, тому залишаю 42 параметр 0 і активую комунікацію з BMS. 37 параметр, BMS, виставляю ON, зберігаю і виходжу. Відразу у нас відображається значок, що Li-Battery, літієва батарея. І якщо в нас неправильно вибраний протокол, то буде малювати 61 помилку, якщо не помиляюсь. Зараз у нас комунікація успішна. І ми можемо бачити доступні параметри по BMS. 19 градусів температура акумулятора, рівень заряду у відсотках 90%. Вхідний струм акумулятора, не знаю, до речі, що це за параметр, і вихідний зараз по BMS 1,3 А. Працюють вентилятори, підключений ваттметр, тому споживання трошки збільшилось. Динамічно змінюється споживання. І ще якийсь параметр GTO Battery, не знаю, що він означає, можливо, якісь активні помилки. Давайте звіримо значення із додатком. Струм по додатку 1,2 А відображається, тут 1,1. Я думаю, що є округлення. Тут, наприклад, він не округлює, просто показує десяті, а тут округлює, тому є різниця у вимірюваннях, так само, як у відсоток заряду. Тут 90 відображає, тут 96. І якщо, наприклад, я вручну задам рівень заряду, допустимо, 87%, зберігаю, то у нас тут змінилось значення, але бачимо, що стає відразу 86,9 BMS, так рахує, і тут немає округлення десятих. Тому буде відображатись 86%, поки значення не стане менше, ніж 86, 85,9, наприклад, буде вже 85 відображатись. Температурні датчики, бачимо, обидва відображають 19 градусів, тут так само 19. Якщо я нагріваю температурний датчик, дивимось,
почала збільшуватись температура 24. Тут, я так зрозумів, середня показує між двома цими датчиками, які доступні в БМС. Середнє значення по температурі. 19-22 відображає 20 градусів. Давайте перевіримо спрацювання БМС по температурному захисту. Нагріваю температурні датчики. Перший рівень захисту в мене встановлений 30 градусів, здається. Level 1. Цікаво, чи на Level 1, чи передасть БМС по RS485 про помилку. Бачимо Level 1. Інвертор працює, не відключився. Перший рівень – це попередження, БМС налаштовано. Тому інвертор, в принципі, не має відключатися на Level 1. І Level 2 в мене налаштований 32 градуси. Але на 32 градуси вже відключаться MOSFET. Level 2 бачимо так. Discharge MOSFET off і Charge MOSFET відключилися. Інвертор просто відключився. І він в мене не включиться, бо в мене налаштовано, що автоматичний перезапуск відключений. Тому я його відключаю кнопкою і включаю. А якщо буде налаштований автоматичний перезапуск, то він сам перезапуститься. Відповідно, про перевищення температури Level 1 інвертор не дізнався, не було в нього цього статусу. Комунікація з БМС вирішує певні проблеми, такі як ми можемо бачити на інверторі рівень заряду у відсотках. Якщо у нас Wi-Fi адаптер підключений, дистанційно також бачити рівень заряду. При настанні різних помилок, наприклад, у нас розбаланс великий, БМС може давати команду інвертору на зниження струму заряду, але ці моменти треба додатково перевіряти, тому що різні протоколи можуть працювати по-різному, різні інвертори можуть не підтримувати певні команди. Тому я, скоріш, зараз не буду тестувати весь цей функціонал. Я поверну режим роботи по напрузі, без комунікації з БМС, і буду тестувати, наче в мене немає комунікації. А пізніше ще, можливо, протестую із комунікацією. Підключив протестувати під навантаженням 569 Вт. Синусоїда на виході в нормі. По БМС 12,1 А струм. Кліщі відображають 11,8 А. Є трошки розбіжність в показниках. По інвертору бачимо струм зараз 14 А, по БМС 11,9. Є певна похибка. БМС, до речі, досить точно зараз відображає із кліщами ідентично. І по виходу інвертора навантаження 552 вольтампера, 550 Вт. Приблизний коефіцієнт корисної дії зараз покажу на екрані: 627 Вт проти 569. Температури по радіаторах і трансформаторах зараз такі, нічого критичного. Вентилятори трошки попрацювали, відключилися. Я забув, що на виході в мене підключений ще цей ваттметр з інвертора, тому тут навантаження підключив відразу в розетку і буду дивитися лише по цьому ваттметру. Синусоїда при споживанні 560 Вт в нормі, рівна напруга також в нормі, не просідає. Кожні 7 хвилин вентилятори включаються на 3 хвилини. 1750 обертів, в принципі, їх майже не чутно, як вони працюють. Тепловентилятор зараз більше шумить. До таких температур відбувається нагрів, 62,6 градусів трансформатор. Дрослі швидко охолоджується, бо датчик температури, видно, там не дуже щільно прилягає. І запуск відбувається приблизно коли 43 градуси на високовольтному радіаторі. По ньому, скоріш за все, відбувається запуск вентиляторів. Низьковольтний радіатор майже не гріється, в принципі, як і очікувано на інверторах такого плану. Підключив більше навантаження, 1876 Вт. По БМС споживання струму 40 А, 42, 39,8. Думаю, БМС трохи завищує. Рахую по кліщам. Напруга 52,4, 38,6 А. Споживання 1874 Вт. Коефіцієнт корисної дії при перетворенні на екрані. По інвертору відображається струм 42 А, трохи більший. І навантаження 1,85 кВт. В принципі, досить точно, невелика похибка. Напруга до інвертора доходить трошки менше. 52,5 виходить із БМС. Втрати на проводах, вже струм все-таки трошки збільшився. По синусоїді все в нормі, без спотворень. І напруга на виході стабільна 230 вольт. При споживанні 1870 Вт вентилятори працюють завжди, вже без зупинки. Але оберти невеликі, 1750 обертів, тому загалом інвертор майже безшумний при роботі від акумулятора. По температурам температури отакі. По дроселю, на жаль, трошки є похибка. Я от тепловізором через щілини дивлюсь. І видно, що там температура 54 градуси дроселя насправді. Що загалом невелика температура, цілком допускається. Відключив навантаження, вентилятори працюють. 1750 обертів – це такий звук, такий рівень шуму.
Підключив навантаження 3760 Вт, синусоїда в нормі, напруга на виході в нормі. Струм з акумулятора 77 А, напруга 51,1 вольт. Коефіцієнт корисної дії на екрані десь рахував, приблизно 94-95% виходить. Струм по інвертору, до речі, 80 А, на 3 А зараз менший, ніж на кліщах. На такій потужності вентилятори працюють завжди на обертах 2950. Оберти стабільні, але й температури загалом невеликі. Я перевстановив датчик на дроселю синусу, тому він зараз відображає вже більш реальну температуру 45 градусів. І перевірю тепловізором 48 градусів відображає тепловізор у максимальній точці. Тому загалом 3,8 кВт без проблем, максимальна температура на трансформаторі 52 градуси. І пробував ще 2450 Вт, там оберти не збільшуються ще. Тобто, тут оберти зараз збільшуються по навантаженню. Чим більше навантаження, тим більші оберти. І після якоїсь межі, можливо 3 кВт, вони підвищуються. Ось фактичні виміряні оберти 2950 і тут 2980 зараз відображаються. На таких обертах шум вже більше відчутний. І знаходитись в приміщенні з таким інвертором не завжди буде комфортно, спати точно буде заважати. Це ще не реактивний режим. Я думаю, при збільшенні навантаження ми побачимо ще максимальні оберти. Інвертор відображає навантаження 3700 Вт, а на моєму ваттметрі 3760 зараз, що загалом непогано. Невелика розбіжність, навантаження присутнє вже 30 хвилин. Відключив навантаження і чутно, як оберти потрошку зменшуються на інверторі. 2500, 2400. Зменшить до 1750 обертів, а потім відключить вже, коли температура на великому радіаторі стане менше, ніж 42 градуси. Зараз ось такі температури. Навантаження 5615, 20 Вт. Синусоїда, до речі, трошечки має спотворення невеликі, але не критично загалом. 229 вольт напруга на виході. Струм з акумулятора 115,7 А. По інвертору 121 А відображається, напруга 54 вольти. Коефіцієнт корисної дії приблизний, виходить десь 94-95%. Інвертор відображає, що рівень завантаженості 89%. І 5,54 кВт на виході. Ще можна 10% його навантажувати. Значить, на такій потужності 5600 Вт оберти 5450. І вже відчувається досить помітний рівень шуму. Ось якщо ближче мікрофон підставляю до інвертора, то ви чуєте рівень звуку. Це вже такий маленький реактивний літачок. Інвертор працює хвилин 15 на такому навантаженні, трансформатор 61 градус, дросель 53,1. Але якщо тепловізором дивитися, то 59 градусів температура дроселя. Загалом температури не дуже великі, в межах норми. Але з таким рівнем шуму явно вже некомфортно знаходитись з ним в одному приміщенні, це точно. Для достовірності результатів вимірювань кришку я закрив, тому інвертор вкидає тепле повітря сюди, через ці щілини і з цієї сторони. Ось так інвертор виглядає зі сторони. Видно нагрів у нижній частині найбільший, куди інвертор викидає тепле повітря. Температура доходить до 47 градусів. Ось тут видно, що найбільше нагріваються провода, 47 градусів, 51 навіть. І нижня частина інвертора також. Навантаження майже 6,2 кВт на виході, 6170 Вт. Синусоїда так, трошки спотворюється. Видно такі нерівності в цій частині і в цій. Але як є. Напруга на виході начебто в нормі 229 вольт. По виходу інвертора відображається потужність 6,1 кВт, тому навіть можна ще трошки додати струм 133 А, 98%. Треба буде спробувати перевантаження також. Струм по кліщах 126 А, а по інвертору 133 А. Рівень шуму залишився без змін, оберти такі само 5450. І температури такі потрошку збільшуються. Так, давайте спробуємо з перезвантаженням. 6,5 кВт. Синусоїда ще трошки спотворилась. Струм з акумулятора 134,5 А. 142 на інверторі відображається. І потужність по інвертору 6,46 кВт. Перевантаження ніде не світить. Хоча відображає ще 104%, але тримає. Прикольно. Температури такі. 63,5 градуси трансформатор найбільше, і потрошку нагрівається. Добре, давайте ще перевантажимо на більшу потужність. 6,7 кВт. Вже моргає інвертор по перевантаженню. І зараз відключиться, я думаю. Це, відключив свій вихід. І синус, бачили, був не ідеальний.
Але піково можна отримувати перевантаження для запуску якихось насосів, наприклад, цілком адекватно. І давайте зафіксую піковий струм при перевантаженні 7,1 кВт 145 А. Зараз спробую фонове навантаження 4700 Вт плюс запуск насосу свердловини десь 1400-1500 Вт. І в піку цей насос може споживати 3 кВт і 4 навіть. Запускаю насос, дивимось і на потужність, і на форму синусоїди. Синус трошки спотворився, загалом все в нормі. Інвертор перевантаження навіть, здається, не відображав, а можливо на секунду моргнуло і все. 6,04 кВт зараз. І струм під час запуску був 140 А, максимальний, який зафіксували кліщі. Насос ще продовжує качати воду. Все, відключився, синус вирівнявся. Загалом гарний показник із фоновим навантаженням. Майже 5 кВт запускати насос – це добре для 6,2 кВт інвертора. Буду подавати мережу для заряду акумулятора, підключив другий канал осцилографа, щоб бачити розсинхронізацію синусу і синхронізацію. По амплітуді буде плавати, так як у осцилографа, на другий канал 0 не підключений. Але розсинхронізацію і синхронізацію ми побачимо. З жовтим кольором це синусоїда від інвертора, а зеленим від мережі. І коли я подам мережу, жовта синусоїда підлаштується під зелену, тому що інвертор має синхронізуватися, і тоді включаться реле байпаси, які подадуть напругу на інвертор і на вихід на навантаження. Це я перший раз подаю мережу на цей інвертор. Напруга зараз вхідної мережі 223 вольта, 50 Гц частота. Бачимо, синусоїди розсинхронізовані. Подаю напругу. Синхронізація відбулася. І байпас включився. Струм заряду акумулятора я виставив 10 А. Бачимо по БМС струм заряду 7 А. Моргає індикатор Charge. Коли моргає, акумулятор заряджається, а коли світиться постійно, то це вже буферний режим. Піктограма малює, що відбувається заряд акумулятора. На інверторі, до речі, також 7 А. Зараз по кліщам помірюю. Так, фактичний струм 7,2 А по кліщах, тому інвертор трохи занижає те, що ми виставляємо. Таке буває, подивимось на більших струмах. Температури поки невеликі, інвертор не вмикає вентилятори зовсім. Підключив на вихід інвертора навантаження 3,2 кВт, і вентилятори не обертаються. Значить, регулювання обертів відбувається лише по температурі, коли високовольтний радіатор перевищує температуру 42 градуси. Збільшую струм заряду, давайте до 30 А. Запустилися вентилятори одразу. До речі, не знаю, чи по температурі, чи від струму, можливо, по температурі, бо десь на 42 градуси по високовольтному радіатору запускаються вентилятори. По кліщах фактичний струм 29,55 А, по інвертору 28 і по БМС 28,6. Загалом непогано. При виставленому струмі 30 А. Павер-фактор вже зріс 0,76. Споживання з мережі 1084 Вт. Струм бачимо, напруга потрошку просідає в мережі, можна сказати, занижена. Оберти вентиляторів 1750, обидва. Шум ледь помітний. Стосовно павер-фактора, який вимірює цей ваттметр, скоріш за все він помиляється, тому що заряджаємо струмом 30 А, напруга 53 вольти, перемножуємо, це виходить в батарею, десь там 1,5 кВт заливається потужності, а споживаємо з мережі 1120. Значить, все-таки павер-фактор ближче до 1, і відповідно з мережі у нас там іде 1500 Вт, може навіть 1600. Є похибка. В ідеалі треба вимірювати лічильниками сертифікованими, або навіть порівнювати по лічильнику, який у вас встановлений, по якому ви реально платите енергопостачаючій компанії. Заряд струмом 30 А відбувається вже десь хвилин 15. Загалом температури невеликі, дросель найбільше, тому збільшую струм заряду. Струм заряду 40 А. Хочу подивитися, де буде ця межа тихої роботи. Все, 30 А був найтихіший режим заряду, а вже на 40 амперах оберти збільшилися. І становлять 2950 обертів для обох вентиляторів. Загалом, в принципі, шум ще терпимий на таких обертах. Якщо вам треба взагалі майже безшумний режим роботи, то 30 А зарядний струм від мережі. Якщо трошки можна шумніший, то можна і 40 А. А на 50 вже, напевно, він буде ще збільшувати оберти. Струм по інвертору 39 А, по БМС 39,8 і по кліщам 40 А.
Фонові завади в мережу, бачу, трошки присутні, але загалом не дуже великий рівень фонових завад. При заряді від мережі струмом 40 А такі температури і виставляю 50 А. І літак починає взлітати. Оберти, напевно, вже максимальні. 5400 обертів по обох вентиляторах. Так. Я інколи включаю шумодав, щоб мене взагалі було чутно на фоні інвертора. Струм заряду інвертор відображає 47 А, по кліщах 48,7 і по БМС 49,8. Фонові завади в мережу, в принципі, без змін. Споживання з мережі відображається 2070 Вт, Power Factor 0,84. Ну, мені здається, що все-таки він ближче до 1, можливо 0,95, 1. Минуло хвилин 5, температури в нас загалом невеликі. Дросель синусу, по факту, я виміряв тепловізором 53 градуса. Але це, можна сказати, що холодний інвертор, тому збільшую ще струм заряду. І, до речі, дивно, що світлодіод Charge загорівся. Спочатку моргав начебто, а зараз горить. Трошки дивно. Ось, до речі, дані з БМС, може кому буде цікаво, напруги по коміркам, відбувається заряд, трошки напруги відрізняються, але загалом все добре. Збільшую зарядний струм, давайте одразу спробую 80 А. Це вже такий суттєвий струм. Оберти вентиляторів вже не збільшуються, це вже, скоріш за все, максимальні оберти. 60 А. Бачимо, споживання з мережі зростає. Я, до речі, не впевнений, що він 100 А зможе заряджати з мережі, тому що напруга просідає 214 вольт. Можливо, він впреться десь ампер 80, пам'ятаю, мій 6,2 кВт, він до 100 А не заряджав, у нього було десь на рівні 80 А, тому що для повного струму треба, щоб мережа була 230 вольт, наприклад, а не 208. От і тут бачимо 73 А. Але по кліщам, до речі, фактичний струм 77 А і по БМС 78. Непогано. Power Factor вже 0,9, наближається до одиниці, 19 А струм з мережі по 209 вольтах. Фонові завади, напевно, трошки все-таки збільшилися, але загалом не критично. Ну що, давайте спробуємо максимальний струм 100 А, що інвертор зможе витягнути з мережі. Бачимо, що трошки струм збільшується. Споживання з мережі 4,5 кВт. Все, напевно, це його буде максимум. 88 А, по БМС 90. Але ж, бачите, і напруга 209 вольт, тому напруга занижена і, відповідно, він не може розкачатися на повну потужність. Я думаю, при 230 вольтах він би ближче до 100 А видав. Зараз підключу на вихід інвертора в байпасі навантаження близько 4 кВт. І, я думаю, струм заряду він зменшить, щоб зменшити загальне споживання з мережі. Зараз 4,5 кВт з мережі споживає. Включаю байпас. 7,3, 6,3. Ну, відповідно, він обмежує струм заряду, щоб загалом з мережі споживати, напевно, не більше 6,5 кВт. 6,3 зараз обмеження. Можливо, якщо буде 230 вольт, то це буде загальне споживання десь на рівні 7000 Вт. Напевно, по струму він обмежує, бачимо 32 А струм, і цілком вірогідно, що він буде тримати саме по струму. Відключив навантаження. І струм не збільшується заряд. Струм заряду. Більшість гібридів так обмежує. Скажімо так, мережу не спалить, але якщо у вас на виході з інвертора велике споживання, тих же 5 кВт, то на заряд вже залишиться небагато потужності. Давайте ще раз вмикаю навантаження. Це обмеження реально йде 32 А по входу. Якщо б мережа не просідала до 210 вольт, хоча б давала 230, то це виходить десь 7,5 кВт з мережі. Заряд струмом близько до 90 А відбувається хвилин 10. Загалом температури невеликі. Дросель має найбільшу температуру 57 градусів, по тепловізору фактично 67. Але це можна вважати, що це холодний інвертор. Я зараз ще його кругом покажу тепловізором. Ось так інвертор виглядає збоку. Бачимо нижню частину, де в нас виходить гаряче повітря, але воно реально невелику температуру має. 30 градусів нижня частина прогрівається. Це можна вважати, що інвертор холодний. Ось зона дроселя максимально бачимо 67-68 градусів. І передня частина 30 градусів. Провода також сильно не нагріваються. Все в нормі. І нагрів, де автомати, ваттметр. Нагрів комірок, з'єднань, проводів. Також все в нормі. Підключив комунікацію між БМС і інвертором, бо помітив деяку особливість. От то, що я показував відео, що світлодіод Charge
переставав моргати, засвічувався повністю, це було визвано тим, що у нас інвертор заряджав лише до буферної напруги 54,4 вольти. Він подавав струм, бачить, що напруга стає майже одразу така, як виставлена в буферному режимі, і включав вже буферний режим одразу. З'єднав шнуром з комунікацією і успішно заряджає вже вище буферної напруги. В даному випадку комунікація з БМС допомагає, щоб заряджати в два етапи. Спочатку до буферної, а потім до основної. Звісно, що можна буферну і основну виставити однаково, також 3,5 вольти на комірку, але я особисто більше прихильник того, щоб виставляти буферну напругу менше. І тут вже бачу цей індикатор Input Battery Strom, це струм саме на заряд в БМС, а це з БМС, який йде на розряд. Рівень заряду акумулятора у відсотках, 73 вже. Я обмежив струм 80 А, а зараз спробую ще раз підняти до 100. 4,5 кВт з мережі 4530. Хоча напруга навіть просідає до 202 вольт. І все одно витягує 91-92 А. По кліщах фактичний струм 88 А, БМС інколи 92, 93 малює, 94. А це струм, який саме інвертор відображає 86 А, що він заливає. У нас є декілька значень по струму в батарею з БМС, з інвертора, в даному випадку з кліщів, але все одно 4,5 кВт, в принципі, більше не піднімається. Ну нічого, в принципі, 90 А для такої вхідної напруги це непоганий показник. Температура стабілізувалася і не піднімається вище цих значень. Заряд акумулятора вже підходить до кінця, 99%. Струм почав знижуватися стрімко, 29 А зараз. Світлодіод Charge, до речі, загорівся вже. Але струм все одно протікає, типу заряджає до виставленої напруги основного заряду. Ось, до речі, хотів показати, що в мене відбулося щойно спрацювання захисту по другій комірці. Single Voltage, High Level. Другий рівень, оця комірка, пішла в перезаряд. У мене виставлено 3,7 було вольт навіть. Я тестував батарею, колись розбалансував комірки і так і не поправив її. І відбулось просто відключення струму заряду БМС-кою. MOSFET відключилися на заряд на струмі 30 А. В принципі, нічого критичного не відбулось, просто струм заряду зник. Але якщо б це був струм, скажімо, 100 А, то для інвертора це не дуже добре, таке різке зникання великого струму. А невеликого 30 А пережив нормально. Рівень заряду відображається 100%, але інвертор ще продовжує заряджати. Я йому виставив 10 А струм, фактично 7. І нехай БМС трошки відбалансує комірки розбіжністю. Минуло трохи більше години часу, комірки майже вже відбалансувалися, розбіжність 2 сотки, 3 сотки майже. Невеличкий струм ще протікає інколи. Заряд зупинився, коли струм впав менше 5 А. Це при цьому струмі переходить із основного заряду до буферного. Я зараз підняв напругу буферну до 56,6 вольт, щоб в ідеал відбалансувати. І хочу заодно спробувати підняти загальну напругу десь до 59 вольт. Подивитися, чи інвертор взагалі може її забезпечити. І, до речі, споживання з мережі зараз, коли акумулятор вже зарядився, бачимо 42 Вт, струм 1,77 А, але низький павер-фактор. Я хочу його перевірити на іншому лічильнику. Підключу лічильник, який сертифікований, типу NIC якийсь, і подивлюся, яке реальне споживання, бо, відповідно, якщо тут павер-фактор неправильно вимірює, то і потужність буде не дуже точно відображати загально споживання з мережі. Тому хочу перевірити цей момент. Так, зараз трошки піде перезаряд певних камірок, але хочу перевірити. 58,7 вольт загальна напруга, 59 вольт, 59,2. Відповідно, інвертор заряджає більше 58 вольт, тому в теорії, я думаю, і до 61 вольта буде заряджати, як заявлено в інструкції. І тому можна заряджати літій-іон 15С, має вистачити напруги цілком нормально. Підключив лічильник замість мого ваттметра, порівнюємо споживання струму, бачимо 1,6 А, 1,58, майже ідентичні. Показники трошки гуляють вверх-вниз, але саме цікаве споживання у ватах. Акумулятор повністю заряджений і відбалансований, комірки в ідеал, струму в акумулятор немає. Але потужність у ватах бачимо 65 Вт, потужність коливається, може доходити 50-70 Вт по-різному. Але для 6,2 кВт в середньому це десь 60 Вт. Тому дивіться споживання по лічильнику, по якому ви оплачуєте, або використовуєте ваттметри, які вміють враховувати коефіцієнт потужності Power Factor.
Інколи споживання опускається до 53-50 Вт навіть. І загалом я засікав, якщо дивитися за добу середнє споживання, то виходить десь 55 Вт приблизно споживає гібридний інвертор. А якщо від інвертора відключити акумулятор, цей інвертор вміє працювати без акумулятора, підмішувати енергію на навантаження від сонячних панелей, не використовуючи акумулятор, то споживання взагалі падає сильно. Споживання струму загалом не сильно впало, але у ватах лічильник рахує вже 30 Вт. Але в такому режимі інвертор не зможе забезпечувати навантаження, якщо в нас зникне світло. Акумулятора немає, відповідно він відключиться. Якщо підключені панелі, він буде брати живлення із панелей, але якщо потужності сонця не вистачає, то він також відключиться. Це такий неоптимальний режим. Режим роботи все-таки краще використовувати разом з акумулятором. Ще хотів показати такий цікавий момент. От зараз заряджається акумулятор струмом 7 А. Споживання з мережі 370 Вт йде по гібридному інвертору, струм по кліщах 2,2 А, а споживання по лічильнику 120 Вт. Значить, він пауер-фактор також не дуже коректно вимірює і виходить якби в сторону клієнта. Струм 2,1 А, 2,2. Є трошки розбіжність, але просто сам факт, що ми заряджаємо батарейку з потужністю 370 Вт, а з мережі споживаємо 150 Вт. І тут 370 Вт. Навіть з урахуванням перетворення коефіцієнта корисної дії при заряджанні, ми, виходить, з мережі беремо менше енергії, ніж заряджаємо. Не так. Лічильник некоректно рахує в сторону клієнта. І тому перевіряйте по своєму лічильнику, який у вас встановлений, наскільки там правильно буде споживання з мережі з урахуванням пауер-фактора коефіцієнта потужності. На більшому струмі заряді, струм 20 А виставив для заряджання акумулятора, 4,6 А. З мережі споживаємо майже 600 Вт, а заряджаємо 950 Вт. І тут 960 гібридний інвертор відображає. Бачите, похибка при вимірюванні пауер-фактора, наскільки це важлива штука. Я дивився в інструкції до лічильника, що він там може помилятися на певних значеннях, коли пауер-фактор нижче, ніж 0,5. І цей лічильник ще виходить загалом не дуже і погано вимірює, бо він, напевно, і більш його правильно розраховує, ніж цей лічильник. А підключив активне навантаження на вихід 1,5 кВт, то рахує коректно. Швидкість переходу на акумулятор в режимі APL і UPS я приблизно перевірив. Відповідає заявленим 20 мілісекунд в режимі APL і в режимі UPS 10 мілісекунд. В режимі APL це майже один період зникає, а в режимі UPS пів періоду. Не буду вже показувати це у відео, і так відео дуже сильно затягується. А перехід на акумулятор під навантаженням, давайте перевіримо. 1,5 кВт на виході 1,6 підключено, синусоїди по обидвих каналах вимірюються. І відключаю вхідну мережу. Все-таки бажано автоматом так не робити, але для тестів зараз подивимось. Відключаю. Синусоїди в нас не розсинхронізовані. Синхронізація. Інвертор повторює свій синус відповідно до мережі. До останнього стану. Тепер вмикаю мережу і синхронізація повертається. І релюшки включаються. Давайте ще раз. Головне, якщо відключаєте, то швидко це робити. Все добре. Струм з акумулятора 36 А. Включаю. Синхронізація повернулася. Також помітив, що з мережі зараз 210 вольт напруга просідає, а коли переходить на акумулятор 230 вольт, відповідно потужність там була щось 1800 Вт більше, ніж від мережі. Ще зараз покажу наглядно об'єднання нуля на вході і на виході інвертора. Це в мене з лічильника 0 приходить. Я його просто з'єднав у цій точці з нулем, який йде на інвертор. Із інвертора ось 0, загальна перемичка. 0 виходить, автоматом не розмикається. Зараз у мене автомат відключений, але фактично з мережі 0 приходить на вхід і на вихід інвертора. Це якщо у вас стара там система, старий 0, і ви його не хочете роз'єднувати, то показую, що буде, якщо ми там підключимо його разом, і чи буде інвертор коректно працювати. Синусоїда із мережі зараз, і вмикаю інвертор кнопкою, і побачимо жовтим кольором синус від інвертора. У нас вихід з інвертора зараз занулений. Правильний 0 для роботи котла і іншої техніки, яка чутлива до наявності нуля. Все, бачимо жовтим кольором синус від інвертора. Я включив стабілізацію, синхронізацію по синусу мережі. У нас, відповідно, мережа зеленим кольором стабільна. Синус інвертора гуляє. Коли подаємо напругу з мережі на інвертор, то інвертор синхронізує дві синусоїди. Включаю автомат від мережі. Відбулася синхронізація.
Виходить, 0 у мене напряму підключений, а я подав лише фазу. Синхронізував інвертор, включив байпас і зараз працює, виходить із спільним нулем і заряджає акумулятор. Якщо дивитися по схемі, то виходить, що ми вихідний 0 об'єднуємо із вхідним. Синфазний дросель у нас по нулю, не працює, його обмотка замкнута. Це не дуже правильно, але загалом працювати буде. Якщо у вас немає іншого варіанту, крім об'єднання нулів, ну що ж, об'єднуйте по входу інвертора нулі. І, в принципі, буде працювати, просто погіршиться трохи фільтрація, і синфазний дросель може видавати трошки зайвих звуків. Але в даному випадку саме від синфазного дроселя я не чую зайвих звуків. Стосовно фільтрації, у нас по входу ще стоїть ферритове кільце і по виходу. Тому ми не втрачаємо повністю фільтрацію, частково фонові завади будуть прибиратися, не поступати в мережу. І давайте переключу на живлення з акумулятора. На виході є навантаження 1600 Вт. Відключаю вхідну фазу і дивимося на синусоїди, як вони переходять. У нас зараз на вихід інвертора подається живлення від акумулятора, і тому відбувається розсинхронізація синусу потрошку. З самого початку синуси синхронізовані, а з часом буде розсинхронізація. Подаємо мережу вхідну, і знову відбулася синхронізація, і зараз буде перехід на байпас. Загалом об'єднання нулів працює, тому в крайньому випадку можна користуватись. Зараз перевірю роботу MPPT-контролера, заявлена робота від 60 вольт, але по факту від 60 вольт не працює взагалі. 70 початкова точка, при якій починає працювати і просаджує десь до 60 вольт, підбирає точку. Ну і загалом нестабільна робота на 70 вольтах. Десь 80-90 починається щось схоже на роботу MPPT-контролера. Тому, якщо ви хочете мінімальну кількість панелей підключити, треба або не менше двох панелей, там по 40-45 вольт, а краще 3 панелі, а то й 4, якщо є можливість. Ну і оптимальна напруга заявлена 300-400 вольт. Тому можна спочатку, наприклад, якщо немає грошей, там треба тимчасово, то можна декілька панелей підключити, а потім нарощувати кількість з'єднаних послідовно. Ну і бажано не перевищувати струм. Десь 22-23 ампера. Я не впевнений, що він 27 ампер зможе споживати від сонячних панелей. Я думаю, що обмеження десь 22 ампера стоїть. Хоча всередині транзистори 2 штуки по 75 ампер в паралель, але програмно, я думаю, обмеження десь на рівні 22 ампера. Подав 200 вольт на сонячний вхід. Струм 0 ампер. Зараз MPPT буде брати для заряджання акумулятора, бачимо, з'являється струм. Підбирає оптимальну точку. Вибрав 2,1 ампера, 200 вольт для заряджання акумулятора. Беремо з панелей 430 Вт і заряджаємо акумулятор приблизно 380 Вт. Ну і відповідно є ще споживання самого інвертора, рахуємо десь 50 Вт, 50-60. І давайте перевірю підмішування. Зараз пріоритет мережа сонце-батареї, значить мережі зараз немає, сонце-батареї. Спочатку має брати із сонячних панелей на навантаження і добирати, що не вистачає з акумулятора. Підключив на вихід інвертора навантаження 1,9 кВт приблизно. І в нас з акумулятора споживання 1,3-1,4 кВт. І з панелей добирає 400-500 Вт інколи. Ось таким чином відбувається підмішування енергії. Відключаю навантаження і акумулятор починає заряджатися струмом 7 А. Тепер вся енергія йде на заряд акумулятора. Якщо виставити режим підмішування SUB, сонце, мережа батареї, то відповідно буде максимум брати із сонця, добирати, що не вистачає із мережі, і вже в останню чергу лише батарею використовувати. Наскільки я подивився опис інвертора в інструкції, і тут так само на шильдику, він не вміє віддавати енергію в мережу, надлишки по зеленому тарифу, лише домішувати на навантаження, чи з сонячних панелей, чи з акумулятора. Брати частину енергії з акумулятора, коли у вас не вистачає енергії з мережі, наприклад, слабка мережа, обмежити там струм, наприклад, з мережі 10 А і все інше з акумулятора, щоб він брав, так не можна налаштувати, як і більшість гібридних інверторів такого плану, вони не вміють працювати з акумулятором. З акумулятором вміють домішувати лише коли сонячної енергії не вистачає, додавати частину з акумулятора. Ну що, ось таке в нас не дуже коротеньке відео вийшло, але щоб зробити його коротшим, треба було просто не проводити частину тестів. А я хотів по максимуму перевірити цей інвертор, бо мені він видався досить цікавим. В плані начинки він не урізаний по фільтрам, по компонентам. Транзистори на виході Silan на 75 А, це дуже добре для інвертора на 6,2 кВт. Загалом зібраний добре, є комунікація з БМС. Цей порт я так і не зрозумів, для чого ця релюшка, що вона дає. Пробував там, коли якісь аварії є, сигнали начебто не змінюються контакти.
Запитаю ще у продавця чи виробника, можливо, напишу, для чого використовується, або хто знає, напишіть в коментарях. Комунікацію з іншими BMS треба перевіряти ще, але я думаю, з G-Kong так само має працювати, як і з Balance BMS. І комунікація з BMS нам дає більш правильні режими заряду акумулятора і те, що ми можемо бачити струм безпосередньо з BMS на інверторі. І саме корисне рівень заряду у відсотках на інверторі одразу бачите, бо по напрузі літій залізофосфат складно зрозуміти, який там рівень заряду прорахувати, а BMS буде чітко відслідковувати рівень заряду і нас інформувати про нього. Споживання на холостому ходу знаходиться на рівні 55-60 Вт, що є середнім значенням для інверторів на 6,2 кВт гібридних сонячних. МППТ в ідеалі треба ще більш детально перевірити, але загалом це може займати ще не одну годину часу, і це відео вже не хочу затягувати сильно. В плані охолодження інвертор також себе показав нормально. Якщо є бажання зменшити температуру на холостому ходу, от як зараз у нас вентилятори відключені, температура може доходити на трансформаторах, бачимо, 60 градусів. Щоб зменшити, можна встановити, наприклад, знизу якийсь невеличкий малошумний вентилятор, і щоб він витягував тепле повітря, протягував і видував назовні. Або зверху встановити, щоб якийсь невеличкий на частину отворів, він буде так само викидати наверх, назовні повітря. А коли включаться основні вентилятори, вони все одно протягнуть, вони захватять повітря, їм буде достатньо. А цей додатковий вентилятор буде у фоновому режимі роботи зменшувати загальну температуру. Або і можна взагалі ці вентилятори перевернути, розвернути доверху, там зробити отвори в верхній частині. І так само один вентилятор додатковий, наприклад, зверху зробити для протяжки постійно, щоб продував. Додаткову плату для паралельної роботи в мене її немає в наявності. Напевно, можна якось окремо придбати. Не знаю, чесно кажучи, треба запитати у продавців, чи можна окремо придбати. І загалом за вартість в районі $300, я вважаю, цей інвертор цілком адекватний, тому що він не спрощений, на відміну від тих же ПВМР із закругленими краями на 6,2 кВт. Їх там можна придбати інколи за $250. Середня ціна в районі також $300, але по знижкам інколи можна за 250 придбати. То цей інвертор набагато виграє порівняно з тим інвертором, тому що він не спрощений, у нього і корпус смішніший, і купа різних фільтрів, дросселів, синфазних і так далі. Це він набагато якісніше зроблений. І це завод не Nextpower, це якийсь інший завод, який реально зробив його краще, ніж Nextpower. Тому, напевно, все в цьому відео. Дякую всім за перегляд і гарного дня!